Слава Ісусу Христу! Цю першу п'ятницю місяця ми з вами на перше місце у своєму серці повинні покласти Пресвяте Серце Христове, яке зазнає різноманітних зневаг. І якраз сьогодні ми читаємо уривок з Євангелія, в якому розповідається, що люди мали би мати повагу до сина, але вони її не мають. І тому ми хочемо попросити вибачення за всіх людей і за нас, і з вами. І теж, якимсь чином, а насамперед молитвою і своєю жертвою надолужити за ті всі зневаги, які пересвяти серце, які Господь Ісус потерпає сьогодні від світу. Дорогі сестри і браття, і для того, щоб ми зрозуміли, що означає надолужувати, нам треба задуматися над багатьма словами, які і словами, і напрямками нашого життя, які нам залишив Ісус Христос. Куди нам йти? Багато людей хотіли би бути досконалі, але вони звертають увагу на свої недоліки, забуваючи, що не стільки треба думати про недоліки, скільки треба здобувати добрі риси. І чим більше добрі риси ми здобуваємо, тим менше у нас залишаються недоліки. Ці добрі риси ми також називаємо ще чеснотами. І кожний християнин покликаний плекати чесноти у своєму серці. Чеснота, дорогі сестри і браття, це постійна схильність робити, чинити і обирати добро. Чеснота – це постійна життєва схильність чинити і обирати добро у нашому житті. Тих чеснот є дуже багато. Але зазвичай, коли ми говоримо про чесноти, то звертаємо увагу на ті головні, з яких пізніше виростають інші. І тому є чесноти Божі, або їх ще називають богословські, віра, надія, любов. А є чесноти головні, або моральні, або людські, або кардинальні, як хочемо, так їх назвемо. А до тих чеснот належить розсудливість або мудрість, мужність або сміливість, справедливість і поміркованість. І тому, дорогі сестри і браття, приходить час, вже сьогодні він є для того, щоб ми роздумували про ті чесноти. Але чесноти, вони самі від себе не настають. У них є щось таке, що влите вже в людину, належить до людської природи. Ось, наприклад, сьогодні ми з вами розповімо трішки про чесноту справедливості. Можливо, навіть і хтось знав і мав такий досвід. Бавляться діти у пісочниці. Старший, якому буде 5 років, менший, якому 3. І цей менший починає кидати піском на старшого, лопаткою дитячою. І старший візьме цю лопатку і забере, а малий вкрик і плаче. І вийшла мама, дивиться, дитина менша плаче. І вона починає картати або карати старшого. І цей старший каже, то не я винен, це ж несправедливо. Дорогі сестри і браття, ніхто з цього малого, якому 5 років, ще не вчив про те, що таке справедливість. А звідки він це знає?
Тому що людина має оце внутрішнє відчуття справедливості. Вона прагне справедливості, бажає, має поняття справедливості навіть тоді, коли вона ще його не вивчала, такі поняття. Ніхто її не повчав. Але бачимо, кожен із нас прагне справедливості, а може навіть скажемо більше, не тільки справедливості, бо дуже часто до себе ми ставимося не стільки справедливо, скільки поблажливо. Але завжди справедливістю ми розписуємося. І ось дуже важливо, щоб не тільки очікувати справедливого ставлення до себе. Чеснота справедливості, вона полягає ще й в тому, щоб ми були справедливі, а справедливість це постійне бажання і готовність віддати кожному те, що йому належить. Те, що належить Богові, віддати Богові, а те, що людям, віддати людям. Тільки дуже важливо, що коли ми говоримо про справедливість, то тоді не переноситься, наприклад, провина від особи на особу і від випадку на випадок. Це найпростіші речі у нас вдома стаються. Коли тато або мама сердиті, то кажуть, не попадай під гарячу руку. Яка гаряча рука? Тримай руки при собі. Якщо хтось один провинився, то всі не сміють страждати. А звідки це все візьметься? А це ми мусимо навчитися такої справедливості. Бо крім того, що справедливість вшита в людське серце і інші чесноти, то насправді справедливість здобувається постійною вправою. А це означає, про це треба роздумати, робити висновки, себе стримувати, коли ми бачимо, що ми несправедливі. Бо не можемо свою сердитість і на одних людей переносити на інших. Або, наприклад, коли розсердилися за одно, то вже бути завжди на ту людину сердитим. Це несправедливо. Якщо ми хочемо зазнати справедливості, то ми покликані бути самі справедливі. Ну і врешті, справедливість по відношенню до Господа Бога називається чеснотою релігії або релігійності. Багато людей думають, ну, наприклад, чому ми молимося, чому ми ходимо до церкви. Кажуть, та я йду до церкви, бо так гарно хор співає. Або, як в неділю не прийду до церкви, якось тиждень не той. От ми раз в тиждень прийшли наповнити такі батарейки внутрішні, щоб потім цілий тиждень мати енергію. Угу. Дорогі сестри і браті, в усіх цих випадках ми ставимо на перше місце себе самих. А насправді ми маємо стосунок з Богом. Тому що все, що ми отримали, то отримали від Нього. І тепер не можемо робити вигляд, ніби все це нам належить. І тому перша і найголовніша причина, чому ми молимося, чому ми жертвуємося для Бога, чому до церкви приходимо, тому що це по відношенню до Бога справедливо. І якщо ми цього не робимо, тоді ми самі стаємо несправедливими до джерела найвищої і найбільшої справедливості в нашому житті. Дорогі сестри і браття, що означає надолужити за всі ті зневаги, яких знає Пресвяте Серце Христове? Це означає намагатися стати на шлях навернення нашого серця. І це навернення, воно буває ось яким шляхом. Коли ми не,
не стільки думаємо про свої недоліки, скільки працюємо над тим, щоб здобувати чесноти. Насамперед Божі, але також і людські, і бути справедливими по відношенню до Господа Бога, але по відношенню до інших людей теж. Це треба практикувати, вправлятися в цьому, і чим більше людина вправляється, тим більше вона віддає справедливість Богові, який нам дав більше, ніж ми могли від нього і очікувати. Слава Ісусу Христу!